Від голови обласної ради Олексія Кайди та депутата обласної ради Романа Навроцького Підволочиська районна лікарня отримала 13 багатофункціональних ліжок. Сьогодні ми були в районній Підволочиській лікарні, передано 3 ліжка для пологового відділення, 8 ліжок для хірургічного і 2 ліжка для терапевтичного. Разом з матрасами, з повною комплектацією, тумбочки і іншим медичні препарати для нашої районної лікарні. Олексій Кайда у Підволочиську також оглянув приміщення, в яких знаходиться дитячо-юнацька спортивна школа, що фактично належить фізкультурно-спортивному товариству «Колос». Приміщення у занедбаному стані, а тому вже зараз обговорюється питання подальшої долі цього закладу. Зал має бути у власності територіальної громади області, натомість баланс утримувачу має бути дитячо-юнацька спортивна школа Підволочиська. Відповідно, я думаю, що гроші можна буде виділяти з обласного бюджету, і з районного бюджету. Цього ж дня відкрили оновлений спортивний зал в загальноосвітній школі села Городниця Підволочиського району. Реконструкції тут чекали більше 20 років. Тернопільська обласна рада виділила на ремонт 30 тисяч. Діти будуть мати змогу займатися спортом, не тільки діти, а жителі всього села, молоді хлопці, які беруть участь у різних змаганнях, волейбольні команди, футбольні, вони будуть мати змогу займатися в цьому залі. Педагогічний колектив школи подякував усім, хто долучився за таку суттєву допомогу і запросив усіх гостей переглянути святковий концерт у виконанні школярів.